Song Pro DMI по праву вважається однією з найпомітніших новинок на ринку сучасних кросоверів у своєму сегменті, і причини тут цілком зрозумілі. Головний козир – гібридна технологія DM 5-го покоління. Саме вона вивела економічність та запас ходу на новий рівень, причому як у гібридному режимі, так і при їзді виключно на електротязі. Але найцікавіше версія 2026 року. Тут з'явилася збільшена батарея, завдяки якій більшість водіїв Song Pro DMI фактично перетворюється на повноцінний електромобіль на кожен день. У салоні теж не пройшли повз комфорт. Додали зручні рішення, покращили відчуття якості, і все це без зростання ціни. Як їм це вдається – загадка, яку китайський автопром поки що розкривати не збирається. На ринку модель 2026 року вийде відразу в 4 комплектаціях. Базова ціна стартує від $14 700, а з урахуванням державних пільг на електрифіковані автомобілі вона стає ще нижчою – приблизно мінус $400. Тож давайте розбиратися, які саме оновлення отримав цей популярний кросовер у 2026 році і чому він цікавий не лише у Китаї, а й далеко за його межами. Для початку варто наголосити, китайський автогігант BYD впевнено набирає обертів на домашньому ринку і явно не збирається зменшувати темп. Лінійка Song знову підтверджує свій статус популярного хіта. Лише за листопад дилери продали майже 34 тисячі автомобілів. І що особливо показово, левова частка цього об'єму, понад 21 тисяча машин, припала на Song Pro DMI. Саме він вкотре вирвався у лідери та став справжнім чемпіоном серед енергоефективних компактних кросоверів. А тепер на сцену виходить оновлена версія з чіткою метою зміцнити успіх та залучити ще більше нових покупців. Оновлений гібрид Song Pro зовні майже не відрізняється від попередньої версії. І це швидше плюс. Модель зберегла фірмовий стиль Dragon Face, добре знайомий за актуальною моделлю. Спереду – закрита решітка радіатора з ефектною хромованою смугою. В центрі вона об'єднана з ієрогліфом Song і плавно йде у вузькі світлодіодні фари, формуючи відомий вигляд усієї лінійки. У профіль кросовер виглядає динамічно. Плаваючий дах, точна лінія кузова і хромоване обрамлення вікон роблять силует легким і стильним. Приємний бонус – 2 нові кольори кузова в палітрі – бежевий та зелений. Ззаду – лаконічний дизайн із цільною LED-оптикою, прихованою вихлопною системою, рельєфним бампером та акуратним спойлером, що підкреслює сучасний характер моделі. Габарити залишилися колишніми. Довжина – 4735 мм, ширина – 1860, висота – 1690, а колісна база – 2712 мм. Дорожній просвіт – 190 мм. Колісні диски у перших 2 комплектаціях на 18, а 2 інших на 19 дюймів. Спереду тут класична незалежна підвізка Макферсон, ззаду незалежна на 4 важелях. Вага автомобіля – 1730 кг. Що ж під капотом цього гібридного кросовера? Song Pro DMI рухається за допомогою гібридної системи 5-го покоління. Система DMI від BYD працює так, що головну роль відіграє електротяга, а бензиновий двигун виступає швидше як генератор, підстраховуючи та допомагаючи, коли потрібна додаткова динаміка. В основі системи 1,5-літровий атмосферний мотор на 101 силу та 126 ньютон-метр крутного моменту. Разом із ним працює 163-сильний електромотор на передній осі через гібридну трансмісію eCVT. Повного приводу ця модель не має, але і так кросовер розганяється до сотні за 8,5 секунд, а максимальна швидкість досягає 180 км на годину. І найцікавіше – витрата палива. Офіційно всього 3,2 літри на 100 км при розрядженій батареї. Для кросовера такого класу це просто неймовірний результат. Song пропонує 2 варіанти батарей. Перша – на 18,3 кВт-години. З нею кросовер проїжджає до 130 км у суто електричному режимі.
Зарядити її з 30 до 80% можна приблизно за годину на станції потужністю 18 кВт. Друга більша батарея – 26,6 кВт-годин. Вона дає запас ходу до 220 км за китайським циклом CLTC і заряджається майже вдвічі швидше – з 30 до 80% за півгодини при потужності зарядки 54 кВт. Обидві батареї фірмові Blade літій-залізофосфатні. А ось акумулятор на 13 кВт-годин з лінійки прибрали. Виробник з гордістю заявляє, якщо кросовер зарядити до повного та залити паливо у бак на 52 літри, він зможе проїхати цілих 1600 кілометрів без зупинок на дозаправку. Салон оновленого кросоверу створений для комфорту, будь-то щоденні поїздки по місту або далекі подорожі. Салон може здатися скромним на перший погляд, але є все, що потрібно для зручних поїздок на кожен день. І при цьому не варто забувати перед нами кросовер з дуже привабливою ціною. Головний акцент – великий мультимедійний екран на 15,6 дюймів, а в базовій версії – на 12,8 дюймів з сучасною системою DialLink. Поруч – цифрова панель приладів на 8,8 дюймів, яка показує всю необхідну інформацію. Всередині просторий салон як для свого класу. Передні та задні сидіння м'які, із зручною посадкою, а матеріали обробки виглядають акуратно та якісно, хоч сидіння й виконані з екошкіри. Для атмосфери комфорту тут є панорамний дах, бездротова зарядка для телефону, двозонний клімат-контроль та кілька USB-портів. Шумоізоляція на висоті, зі слів представників компанії, навіть на трасі всередині спокійно і тихо. Доповнюють комфорт атмосферне підсвічування та стильні декоративні елементи. У нових моделях є функції, які роблять поїздки ще приємнішими: вентиляція та обігрів передніх сидінь, вбудований бокс із підігрівом або охолодженням, а також система стабілізації при проколі шини на швидкості до 140 км на годину. Багажник розрахований на 530 літрів, а якщо скласти задній ряд, об'єм збільшується до 1482 літрів. Ця новинка вирізняється не тільки чудовою енергоефективністю та просторим салоном для свого класу, а й багатим арсеналом сучасних технологій. Головна фішка – система DiPilot 100. Вона використовує набір з 12 камер, 5 радарів міліметрового діапазону та 12 ультразвукових датчиків, забезпечуючи функції автопілота, екстреного гальмування, утримання смуги та точного паркування, допомагаючи водію у різних дорожніх ситуаціях. Новий гібридний кросовер Song Pro DMI вже доступний на рідному ринку з 10 січня в 4 версіях. Ціни стартують від 14 700 і доходять до 18 800 доларів. Оновлений Song Pro – це свіжий погляд на комфорт, технології та практичність, упаковані у сучасний, стильний кузов та з економічною гібридною установкою. Кросовер створений для всього – сімейних поїздок, міських буднів та активного відпочинку. Тут є і зручний холодильник прямо в підлокітнику, і продвинутий автопілот, який робить водіння легшим та приємнішим. BYD знову доводить – невеликий гібридний кросовер може бути зручним, функціональним та стильним одночасно. Ну що ж, друзі, дякуємо, що додивилися до кінця, це дуже цінно для нас. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, не соромтесь писати в коментарях, що думаєте про новинку, і, звісно, підписуйтесь, якщо ще не з нами. Попереду ще багато цікавого контенту. І до зустрічі у наступному відео.